Ну, я кажу, що ти заслужила собі. Поїхала у Європу, у Америку за розумом, яку ти зрозуміла, де правда є, звідки вона похожа і куди вона йде далі. На цілий світ йде ця правда. А так я не хочу вже обзивати, бо я вже Конституцію прийняв вже. І буду називати паршиками та такими, лише неправильно вони говорили. Неправильно. А вже починають задирати фіста і тобі копняка давати скоро. Що ти приїхав до своєї мами рідної та й до тата. Ти хочеш правду вжити. А правда тобі, ти хочеш жити, а тобі не дають. Навіть рідні. А дадуть, попробуй нарушити зараз. Зараз будуть.